У Рожищі сьогодні зустріли тіло загиблого героя Олександра Іваненка. Громадську панахиду за убитим захисником відправили у центрі міста поблизу пам'ятного знака борцям за волю і незалежність України. Поховали його на кладовищі у рідному селищі Дубище. Приїхав попрощатися і брат загиблого, який нині також захищає Україну на фронті. Олександр був стрільцем-санітаром, загинув 5 грудня від артилерійського обстрілу поблизу села Білогорівка Бахмутського району на Донеччині.